Ласкаво просимо до Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Університет розташований в самому серці Харкова. Ми готуємо професійних економістів, бухгалтерів, управлінців вищої ланки та громадян з активною життєвою позицією, які кидають виклик найважливішим науковим і технічним проблемам сучасності. Для наших студентів створене унікальне освітнє середовище, завдяки якому вони отримують кваліфікацію, достатню для впевненого кар'єрного зростання в найбільших компаніях країни і світу. Харківський національний економічний університет – один із найдинамічніших університетів Східного регіону України. У 2017 році ХНЕО став одним із 16 університетів України, що входять до міжнародного рейтингу кращих університетів світу за показниками їх досягнень у галузі освіти і науки QS World University Rankings та одним із трьох університетів Харківського регіону, представлених у QS і ECA University Rankings 2018 Top 200. Друге місце у DOE рейтингу закладів вищої освіти для отримання освіти і роботи в IT-галузі. Ми пишаємось досягненням університету в найважливіших галузях науки нашої держави та за її межами. Кожен університет має розвивати свої конкурентні переваги. І одним із таких серйозних досягнень і нашої конкурентної переваги є те, що наші студенти отримують не тільки наші дипломи, державні дипломи, а ще дипломи іноземних університетів країн Євросоюзу. Це Франції, Німеччини, Австрії, Швеції, Польщі, Словаччини. 360 і більше студентів отримали два дипломи. Наш диплом і один європейського зразка, інакше кажучи, університету з Європи. Сьогодні у нас навчаються студенти більш ніж з 51 країни світу. Вони не тільки вивчають теорію, але і вирішують практичні кейси для українських та міжнародних компаній. І це дуже важлива частина навчання в нашому університеті. Харківський національний економічний університет пропонує навчання за освітніми ступенями бакалавріат, магістратура та PRD та спеціалізовані програми для профільних галузей компаній-партнерів, комфортні мультимедійні аудиторії, сучасна бібліотека та центр студентської творчості. Ми впевнені, що ефективна командна робота та відданість своїй справі ведуть Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця до великих досягнень. Ми навчаємо вчитися, мислити, працювати.